Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще сьогодні у нас буде влог. Ну, як влог. Сьогодні я хочу провести таку, знаєте, доволі розслаблену неділю. Сьогодні я хочу перебрати книги, які я планую читати в 2019 році, точніше цю свою поличку, де в мене не прочитано, розібрати, що я буду читати, а що ні. Чесно, більшість цих книжок я вже дуже давно не бачила. Зараз їх перед собою поскладаю, подивимо, що тут взагалі є. Ви не бачите початку цієї купи, але повірте, вона дуже велика. І знаєте, я дуже довго думала про те, чи варто знімати ці відео, тому що якийсь відсоток цих книжок, і, мабуть, немалий відсоток цих книжок, це книги, які мені хтось подарував. І мені здається, що тим, хто їх дарував, буде неприємно чути, що я хочу їх, ну не те, щоб якихось позбутися, якісь відкласти з полиці на якесь дуже-дуже далеке прочитання, можливо, їх в принципі не буду читати. Тому не знаю, наскільки це, звісно, приємно буде комусь дивитися, але в будь-якому разі, я думаю, що поличку варто розчистити. Ну і звичайним глядачам було би цікаво дізнатися, що я буду читати, що не буду і чому не буду. Тож давайте почнемо. Перша книга – це «Безжальна правда про нещадний бізнес» Бена Горовіца. Це цей ролик, напевно, буде тривати вічність, якщо кожен буде так перепирати. Це «Розбудова бізнесу в умовах невизначеності», 2016 рік видання. Про те, як створити власну справу і досягнути успіху. Чесно, не зовсім моя зараз ця тема. Я вирішила, що мені не дуже цікаво це читати. Можливо, прочитаю якісь там основні моменти, да? Ну, там щось про те, там, як от підготувати до звільнення топ-менеджера, про те, як навчати персонал і так далі і тому подібне, бо навчання персоналу трохи моя тема. Але сказати, що я читатиму книгу від А до Я, не можу. До речі, хто читав її, розкажіть, як вам? Чи вона класна, чи не класна? Мені було дуже цікаво дізнатися. До речі, останнім часом такі от книги нон-фікшн, які, в принципі, цікаві, але не моє от прямо зараз, я думаю, читати, власне, такими розділами, які мені можуть бути цікаві. Так, наступна книга – це «Горизонти наших надій», це подарунок від автора. Це, наскільки я знаю, наукова фантастика. 2084 рік, вірус безсмертя. Ну, начебто мені б мало бути цікаво, плюс час від часу прочитати щось таке, ну, варто, плюс подарунок від автора, варто було б нарешті за неї взятися, але, ну, поки мені щось не хочеться наукової фантастики, я залишу її на полиці. Залишу на полиці просто от до моменту, коли мені захочеться прочитати щось таке. Бо час від часу, скажу чесно, мене тягне. Але, ну, пройшло, мабуть, півроку і ще не потягнуло. Тому її теж залишаємо. Наступна книга – це «Години», видавництво «Віват». Теж пам'ятаю, хтось мені його подарував. Про що це у нас? Так. Відомий роман Майкла Кеннігенома сплітаються долі трьох жінок, видатної англійської письменниці Вірджинії Вульф, домогосподарки Лори Браун і сучасної нью-йоркської редакторської Клариси Вон. О, до речі, ну мені здається, буде цікаво по одному реченню. Плюс оці стандартні поліцерівська премія за найкращий роман 99-го року. Думаю, варто спробувати. Чому я її не читала? Хто мені скаже? Залишаю. Далі, наступна опісля Анна Тодд. Анна Тодд, молода письменниця з Техасу. Це, я знаю, якась романтична штука. От, щось про екранізацію цього роману. А про що це, дорогенькі мої? Ага, кохання хорошої дівчинки та поганого хлопця. Кохання пристрасної відверто. Знаєте, напевно, не буду її читати. Якось я не хочу кохання. Ну, не те, щоб я не хочу кохання, просто я знаю, що тут буде дуже багато таких книжок, де буде любовна лінія, і тема буде крута. А любов хорошої дівчини до поганого хлопця, ну, це дуже заїжджено. Гарсія Габріель Маркес «100 років самотності». Однозначно лишаю, однозначно хочу дочитати кінець кінців, тому залишаю її однозначно. Наступна книга – це Федір Достоєвський «Ідіот». Ну, пам'ятаєте, я вам тут залишу відео, де розповідаю про те, як я хочу прочитати «Ідіота». Що мене зупинило читати його одразу, коли я його замовила, це дуже дрібненький шрифт. Я розумію, ну, що ці от видання, вони супер дешеві і, власне, ну, якось дешевляють їх тим, що тут такий малесенький шрифтик. Так само і в Габріелі Гарсія Маркесі. Просто жахливий шрифт. Тому, ну, вони в мене вже є, я їх, напевно, прочитаю. Але коли не впевнена. Наступна книга, яку я теж дуже хочу прочитати, це Умберто Еко «Ім'я Рози». Я взагалі Умберто Еко ще не читала. І мені здається, що було би класно почати його читати, тому Умберто Еко «Ім'я Рози».
Це, мабуть, єдине видання фоліо, яке в мене є. Да, буде цікаво. Наступну книгу я читати не збираюсь. Це Дара Корній «Місячне насіння». Чому не збираюсь читати? Я люблю Дару Корній, тобто, ну, ви нічого такого не подумайте, я її люблю, але тут збірка оповідань. А читати оповідання от в її стилі, ну, мені не дуже хочеться, тому комусь я її віддам, комусь подарую, сама читати не буду. Наступна книга. Точно пам'ятаю, що це подарунок Ані Якименко Поліщук, я вам залишу послання на неї. Так, про що вона? Це, напевно, якась підліткова книжка. І мені здається, що я навіть щось таке... Ой, так цікаво. Я незвичайна 10-річна дитина. Звісно, я люблю те саме, що і решта дітлахів. Їм морозиво, катаюсь на велосипеді, граю в м'яч. Легко читається, однозначно. Але щось з тією дитиною не так. Я думаю, я спробую почитати. Це «Вівай», 2016 рік. Спробую. Гарний шрифт. Спробую, скажу вам, що я думаю з цього приводу. Наступна книга, я її, здається, чи то виграла в якомусь літературному конкурсі, чи як вона в мене опинилась, не знаю. Це номінація «Вся проза Іздрика». Іздрика прозу я не люблю. От стріляйте в мене, не стріляйте, не люблю. Я колись ще дуже-дуже давно читала його книгу «Флешка», чи то оповідання «Флешка», я не знаю. Книга «Флешка» з збіркою оповідань. Ну, я, чесно, зірвала собі мозок, тому от так це якось відбулося. Тому я його прозу не люблю. Я цю книгу залишу, тобто вона точно буде в мене в бібліотеці. Знову ж таки, час від часу, можливо, я відкриватиму якісь оповідання, перечитуватиму, але сказати, щоб я прям читатиму її, не можу. Тому відкладаємо її якось в сторону. От так вона буде, йдемо далі. Наступна – «Геній. Історія чоловіка, відкрившого міру» Кемінгуея і Фіджеральд. Про що ти? Це роман-біографія автора бестселерів Скотта Берга, яка розповідає про життя легенди видавничої справи знаменитого редактора Макса Перкінса. От. Було екранізовано. Знаєте, не знаю. Ну, тобто, я, напевно, спробую. Треба буде віднести якусь графу таку спеціально, спробувати. О! Одразу ще ідея. Слухайте, як на рахунок відео по типу, здається, називається «Спробуй главу». На американському ютубі я бачила щось подібне. Типу, от я читатиму главу оповідання, я читатиму главу книги, говоритиму, сподобалось мені чи ні. Думаю, це буде цікаво. Що скажете? Якщо ви одобрите такий варіант, то ця книга точно піде в оцей «Спробуй главу». Далі, наступна. Ну, наступну книгу я читатиму. Дорогі мої рідненькі, я її читатиму, це «Буря мечів», Джордж Мартін. Я прочитала вже дві книги, я не знаю, просто це книга Каєн Буксу, як вони можуть видавати його на такому туалетному папері, бо я боюсь взагалі за цілісність цих книжок. Я би хотіла мати всю серію книжок Джорджа Мартіна, але кінець кінців не, от, ну, не в такому форматі. Я розумію, чому вони от такі, так, ну, щоб спроба здешевити, але ну... Не знаю. Внуки мої точно до цих книжок вже не доберуться, бо я думаю, вони розваляться до того часу. Ну, але я її читатиму. Далі, наступна. «Син начальника сиріт». Давно мрію її прочитати, давно вона в мене на полиці, звідки я теж уже не пригадаю. Теж, мені здається, якийсь подарунок. Має бути цікаво. Наскільки я знаю, вона цікава. Чого я її ще не читаю, не знаю. Тому я її точно відкладу на прочитати. Наступна, Натаніель Готтер, «Експеримент доктора Хайдерінгера». Не знаю, от про що це, давайте разом з вами подивимося. Ха, тут всього лиш про автора. Окей, тоді це буде нас пробувати, тому що, ну, я читала Натаніеля Готтер на його червону лінію, о, червону літеру. Цікаво. А чи це буде цікаво? Ну, мається вважати, що автор цікаво пише, да? Тому я думаю, що це теж може бути цікаво. Ну, коротше, ми її відкладемо. Дуже люблю такі випадки, це теж подарунок, і тут в мене гарненько пише ціна 15 гривень, ну хоч би стерли. Окей, йдемо далі. Оця книга з домашньої бібліотеки, я її спеціально собі відклала, бо я дуже хочу її перечитати. Це «Мистецтво говорити» Ржі Томана, це прям класика в цьому плані, це про те, як, власне, підтримувати розмову. Я пам'ятаю, що цю книгу мені ще в університеті порадили, і це було дуже смішно, тому що її мені порадили в університеті, коли я її вже взяла читати. І наскільки я пам'ятаю, я її не дочитала буквально останні там декілька сторінок. От, бачите, тут моя закладочка, да? Небагато я її не дочитала, думаю перечитати.
Тому, знову ж таки, не знаю, коли візьму, з якими темпами її читатиму, але читатиму. Наступна книга. Олена Рожко «Знає тільки Мару», повість. Я, до речі, читала іншу авторку, іншу книгу цієї авторки. Так, називається там про дівчинку, яка приїхала в село. Містянку дівчинку, яка, ну, цікаво було. Так, це для підлітків читаю, ця книжка теж для підлітків, вона дуже легко, дуже швидко читається, тому я її точно читатиму. Правда, не знаю, коли. Будь-коли, знаєте, видасться вечір на почитати, а що не знайдеться. Наступна, до речі, кубка зменшується. Я думала, що більше книжок відсію, але чомусь я їх не відсію. Я, мабуть, не вмію прощатися з книгами, не знаю. Наступна книга – це «Золота жила» Джулі Кемерон. Пам'ятаєте її першу книгу «Шлях митця». Ця книга – це, скажімо так, продовження тієї книжки. Це теж курс? Так, це теж курс. Я її просто попробую, скажу чесно, просто її попробую, тому що «Шлях митця» мені була цікава, але я, ну, не прочитала її курсом. Можливо, через цей ефект від неї був такий собі. Подивимося, як буде з цією. Тому це теж на спробувати голову. Наступна книга – Анна Софі Бразм «Дихай». О, закладочка. Прикольно, гарно, коли книга знаходиться закладочка. Мені здається, я згадала, я її навіть збиралась читати. Я навіть з нею зробила дуже класне фото, але, як бачите, не прочитала. Молодець. Так, про що вона? Дружба, самотність, цинічне прагнення влади, прив'язаність до людини, ти. Якось я пам'ятаю, у свій час всі взялись за неї читати, я пробувала її читати, і мені вона не пішла. Тому «Дихай» піде от туди. Далі, наступна книга «Правда» Террі Пратчетт. Я її пробувала, правда, пробувала її читати. І, чесно, ну, цікаво, все Террі Пратчетта. Та, я, до речі, так не хило пробувала. Слухайте, це 86-та сторінка. Читатиму. Перечитаю обожнюю гумор автора, тому Террі Пратчетт точно йде на читати. Далі, Таїсія Наконечна «Під парасолою», «Життя під парасолою», це подарунок авторки. Що тут у нас? У нас тут тексти і чек з Новуса. Що я в Новусі купляла? Персики. Гарно. Молодець. Так. Гарно. Такі цікаві маленькі оповідання. Читатиму. Люблю таке. Наступне. Курт Вонегут. «Магнічне піаніно». Ну, я насправді його брала спеціально з розрахунком, що я читатиму її не знаю коли. Ну, тобто, що це буде коли-небудь, не знаю коли. Тому, до речі, її купила, і тут є навіть екслібрус того, в кого я її купила, я підозрюю, не знаю. А може, чийсь інший. Ну, взагалі, екслібруси – це така моя хвора тема, я б хотіла теж собі займи, але поки немає. Так от, я, до речі, ну, маю виправдання цьому ділу, у мене просто дуже багато книжок є в іншій кімнаті, там їх потрібно якось пересортувати, я думаю, що я коли-небудь візьмусь за пересортування тих книжок і заодно зроблю собі екслібрус. Ну, не суть. Курт Вонегут. Лишу. Рано чи пізно захочеться його прочитати. Тому нехай буде. Наступна книга. «Безріччя». Тієї самої Таїсії Наконечної. Це збірка оповідань. Лишу. Я час від часу, в мене буває такий поетичний настрій. І я от недавно в мене був такий настрій. У мене виявилось, що непрочитаних книжок поетичних практично немає. Тому моя ціль на 2019 рік, на початок 2019 року, поповнити собі свою колекцію поезії, поетичних збірок. І, відповідно, ця книга теж лишається там. Наступна книжка, за яку я от ніяк не можу взяти, щоб почитати, це «Стівен Кінг під куполом». Яка вона велика. Просто неймовірно. Я не знаю, як за нею. От хто читав? Давайте так. Хто читав, кому сподобалось, напишіть мені купа класних відгуків, яка ця книга крута, щоб я нарешті з нею взялася. Ну, понятно, лишаємо її на почитати. Наступна книга. Террі Пратчетт. «Морт». Террі Пратчетт, ну, понятно, лишаємо Террі Пратчетта. Хоча, знаєте, Террі Пратчетт, напевно, в мене буде от по типу те, що я зробила з відгуком. Типу, я лишаю, але не на швидке прочитання, не знаю. Я думала збирати колекцію Террі Пратчетта і взагалі Террі Пратчетт, це всі діла, але, напевно, не буду, бо, ну, не йде мені ці книги зараз. Я вже їх, напевно, переросла, тому не знаю. Ще от... Книжок впала. Ну, нічого. Тому не знаю, що робити з Террі Пратчеттом, подивимось. І наступна Таїсія Наконечна «Солові із Шаоління». Така прекрасна жовтенька книжка, теж подарунок автора. Так, наскільки я знаю, це теж поезія. Ну, поезія. Лишаємо. От,
Так, я перебрала свою поличку, як бачите, не так-то багато в мене вже непрочитаних книжок, ну скільки там, штук 20-30, пф, дрібниці. От, я їх, як бачите, деякі буду читати, деякі не читатиму, що я робитиму з тими, які не читатиму, швидше за все, як завжди, продам в своєму інстаграмі. От, насправді, деколи я думала їх зносити в бібліотеку, але чомусь мені простіше їх десь за символічну суму віддати в своєму інстаграмчику. Все, сподіваюсь, вам сподобався цей момент. Я піду собі зроблю чаю, кави і повернусь до вас за декілька хвилин.